Ну, вот карцера сьогодні не буде. Ми прийшли, почали виріщати не своїм голосом. Пора гуляти котика. Ото і гуляємо котика. Сьогодні на твою поведінку. Розберемося. Може наступного разу будеш виріщати, а тебе ніхто і не послухає. Да? Да, котик. Таке теж може бути. Пончики не. Спаришово. Хоч тут біля лісу ми знайшли трохи спаришу. То зовсім його вже видавила з кульстульної частини, з дворів. А тут ще є таке, є така біда. Знаєте що? Ти як по спаришу? Нормально ходиш? Ось так ми біжимо, біжимо ми. Біжимо. Що ми так класно бігли? Давай далі. Давай далі. Давай далі. Ти ще до своєї будочки не дійшла. Куди ти так любиш лазити? Не знаю, чим тобі та будочка глянулася. Так, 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 так. Чимось глянулася ж не? Що Каща так любить ту будочку? Тут повно таких будочок у нас. На полях натикано. Щоб порядок був. А Кася любить якраз оцю луночку. А пейзаж сьогодні такий осиковий. Отак. Весь час бігаємо повз цих осика. Вони такі красиві. На березі річки ростуть. Це цікаве місце. Вроби так гребелька через річку. Мабуть, колодязь там. Да, тут висить чим черпати. І висить де посидіти. О, Кася моментально знайшла. Організували таку штуку. Так, зараз подивимося, чи реально щось там черпати. Де вода стоїть? Що тут за джерельця? Да, бачите, високо стоїть. Можна набирати. І Кася сидить. Вон тут цілий комплект. Якщо комусь в машину треба заливати. Дві ліки. Якщо в рот, ну тоді одна кружка. Да, кисьониш, хитрюниш. Мальониш. Хитрюниш, мальониш. Да? Що звізда? Можемо тут десь пострибати? Що? Чого мені? Чого мені? Якщо він там робить вигляд, що він когось ловить. Але він тільки робить вигляд. От повір мені, цей Діксон, він такий імітатор бурної діяльності, що просто капець. Да, а що тебе з очима, ти? Що вже, третій віко чогось у нас полізло? Що таке, Каська? Тільки що ж не було? Ти? А, ну що? Допросися, отак от будеш мені показувати, що доведеться тебе лікувати. Дякую. А не гризти, гризти осенся, як попало, це гратися. Це одну ручку, потім другу ручку. В одну ручку, потім другу ручку. Да. Да, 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 да.
Да. Да, кисеня. Да, маленький кисенятко, да, маленький ты котятка. Ти знаєш, воно дерев'яне. Воно ж не живе. Це ж тобі не мишка. Це ж тобі не мишка. А це вже ранок. А чому ранок? Тому що ми з Діксоном ідемо шукати наглу звізду, яка з вечора тут чкурнула в хащі. І сказала, що вона з нами не дружить. Тепер питання. Іди сюди. А? Вилізло? Гімно котяче. Вилізло? Вилізло? Отак. Да. І що? Як тобі? Як тобі жиби? Розкажи, як тобі живе? Додому підемо, да? Додому підемо? Повечеряємо? Повечеряємо? Ні, я тобі подвійну пайку не видам. Подвійну пайку тримай. Хороші кошенята. Воно такі подлюки, які в кущі ховаються. І додому самі не вміють ходити. Да. Пайку получиш вранці, як увечері, щоб наука була. Коли тебе кликали, да, ти не йшла, ти не хотіла. Моду взяла, блін, по болотах ночувати. Змія. Змія. Це, щоб ви розуміли, в яких болотах ось болотянок любить ночувати. Таке, щоб сороки, всі кричать. Зранку, знаєш, що вам кажуть, вони кричать? Тому що вони зранку харчуються. Вони ще й вечором харчуються, ти ввечері голодала. Дурне животне. Ну давай ще ляпнись туди в воду. У тебе такі фокуси. У тебе такі фокуси. Получалися хорошо. Жабиськи мені. Жаби. Жабиськи. Щось з тобою перегавкуватися? Мені і касі хватить.